Всім привіт, з вами знову Юрій. Показую другу серію відео встановлення житомирської трьохточкової навіски з ручним підйомом на ось такий міні-трактор, той, що був у першій частині. Ось так піднімається, опускається навіска. Висота підйома 45 см донизу, цього достатньо для будь-яких знарядь. Опускається практично аж на землю. Ось так, в такому положенні речах, ну, я думаю, що геть не буде опускатися, тобто в такому положенні це ось зусилля, яке треба, щоб прикласти, щоб його нагнути. Тобто, отакий варіант. Залишилось зробити ще фіксатора, та й буде все по даному трактору. Ось така трьохточкова навіска, на яблучках, МТЗ-овські розтяжки. Ось так устанавлюється на неперевернуту коробку, пофарбуємо, все буде гарно, красиво виглядати. Ось така навісочка. Має всі регулювання, зміщення, перекошування, все вправо, вліво. Тобто, хто має мототрактора, хто має трактора з неперевернутою КПП. Ось така навіска. Даже бачите, ось коробка винесена назад, сюди тумба переключення передач. Ну, так зробили, привезли. От такий варіант. Всім дякую за увагу, чекайте наші наступні відео, далі буде все набагато цікавіше.